Маленька плюшева іграшка. Що може бути краще за такий подарунок? Може бути лише тоді, коли ви спробуєте зробити цю іграшку самотужки. Але якщо ви не вмієте, не знаєте, як це зробити, то тоді варто звертатися до професіоналів, таких як наша сьогоднішня ранкова гостя Наталія Ковальчук. Доброго ранку, Наталі. Доброго ранку. Ви не самі прийшли у компанії плюшевих іграшок. Як давно вони стали невід'ємною частиною вашого життя і, власне, з чого розпочалося ваше захоплення? Це все розпочалося ще 4 роки назад. Привів мене до цього декрет, коли народила донечку, подарували пінеточки, і мені стало цікаво, як же ж так їх створити. Спробувала і, як то кажуть, понеслась. І зараз вже всі ці роки створюю. У вас величезне різноманіття іграшок, різні варіанти. Де ви берете схеми? Чим надихаєтесь? Ким надихаєтесь? Спочатку схеми шукала в вільному доступі в інтернеті. Подобалась одна іграшка, зробила друга, третя. Є, звісно, платні, але було також багато безкоштовних, тому був вибір, з чого в'язати, тому в'язала. Зараз сама створюю майстер-класи, тому що виникає така ідейка, десь воно там в голові переключається, і ти розумієш, що ти хочеш щось своє. В тебе складається картинка, і ти розумієш, що ти хочеш таку іграшку, сідаєш, і вона в'яжеться просто на одному диханні. Змінюються іграшки, змінюються діти і їхні вподобання. Чи доводилося вам коли-небудь створювати якихось мультяшних героїв сучасності? Були замовлення на свинку Пепу, але щось тоді я так і його не зробила. Я знаю, якщо, як сказати, коли до мене приходять з такими замовленнями, якщо я бачу, що я там не дуже хочу його робити, я краще його не зроблю, а зроблю щось друге, запропоную щось друге, можливо. Я, ну, якби, знаю, що я можу щось створити краще, наприклад, з енергією кращою, з настроєм, тоді ця іграшка і матиме кінцевий результат кращий, аніж я візьмуся за ту, яку я не хочу робити, бо вона по-дальшому якби не буде. Тобто в поганому гуморі ви за роботу не беретеся? Ні. Яка має бути взагалі атмосфера для того, аби вам хотілося творити, або атмосфера, у якій ви вже, власне, творите? У мене є свій куточок. Його потрібно, звісно, перш за все прибирати, зробити, навести лад, а тоді сідати в'язати. Тому що, коли в мене там бардак після вчорашнього в'язання, мені сьогодні натхнення не прийде, я все стараюся акуратненько перескладати, і тоді сідаю за роботу, щоб все було наготовлено, гачки, ниточки. Завжди стараюся, щоб був асортимент по кольорах, щоб було все в наявності, щоб в будь-який момент можна було сісти і приступити до роботи. До речі, кольори і самі тваринки. Є таке поняття, як тренди, і вони кожного року змінюються. Чи існують взагалі тренди у вашій справі? Чи ви на них не орієнтуєтеся? Чи тренди задають, власне, самі діти і замовники? Так, мабуть, діти і замовники. Коли я в'яжу, наприклад, іграшку, яку не замовляють, я її створила сама, виставила, їм сподобалось, ця іграшка може повторятися декілька разів. От, наприклад, оленятка ось ці. Я там раз зв'язала, вже все понеслась, їх хочуть і хочуть. І вони не затримуються, такі іграшки. Ну, з цих ведмедиків також. Кожен рік є актуальні вони для діток. В принципі, як на мене, то це такий дуже хороший подарунок на новорічно-різдвяні свята. Для дітей точно, для дорослих замовляють іграшки? Був випадок, навіть хлопці замовляли, це саме більше приємно. Хлопці хлопцям і чи хлопці? Ні, хлопці дівчатам, так, для дівчини, для дорослих. Переважно там 99% для діток, звісно, особливо для самих малесеньких. Але був випадок, коли хлопець дівчині замовив. Боже, ви мене заспокоїли, знаєте, тому що я думала, що коли чоловіки дарили плюшеві іграшки, вже давно минула, але виявляється, що ні, ще залишилися ті, хто так, це робить. І це дуже приємно, що не просто там пішли в магазин, а знайшли там ручна робота, дійсно зацінили, це дуже, дуже цінно для мене. Ще знаєте, часто доводиться чути від майстрині фразу, що от нас не навчилися цінувати вироби, зроблені своїми руками. Що ви можете з цього приводу сказати? Мені здається, що, в принципі, їх цінують, просто не кожен зможе собі дозволити купити. Ціна є висока, так, це
це відкрито, ніхто не спорить. Так само мені, я не раз отримую критику щодо того від інших майстрів, навіть від не від покупців, не від клієнтів, а від інших майстрів, що типу дорого. Uh-huh. Ну, я поставлю краще дорожче, зв'яжу там одну іграшку за 500 гривень, наприклад, а не 5 по 100, і це буде іграшка красивіша, більш виконаніша на вищому рівні, ніж так. Це, зрозуміло, не весь асортимент іграшок, які є у Наталі. Я пропоную трішки подивитися ще у фотоколажі. Знаєте, на знімках я помітила вашу донечку, яка також у руках тримала, здається, подібного такого оленя. Чи є у неї якась улюблена іграшка, створена мамою? Щоб я не в'язала, вона всі іграшки собі плешила. Створила навіть був інший зовсім набір. Немає в мене в асортименті таких ниточок, я такого не роблю на замовлення. І вона ще її в'яже, їй мало. Вона плешила все, тому якось я себе стрималась і ну, якби не дозволяю кожен раз вставляти якусь іграшку. Була б досі, напевно, в неї ціла колекція. З яких матеріалів ви створюєте іграшки і як правильно за ними доглядати? Це плюшеві ниточки високої якості, виробник Туреччина. Вони мають сертифікацію, для діток вони безпечні, не алергійні, без шкідливих речовин. Тому я впевнена за якість, впевнена, що діткам не буде шкідливо, якщо вони там будуть спадки з нею, якщо будуть довго гратися. Догляд, в принципі, не є складний, але варто все ж таки приберегтися ручного прання, мінімальних оборотів, якщо це пральна машинка, і, в принципі, сушити, звичайно, можна десь на... А як щодо наповнювача? Тому що от інколи виникає з цим проблема, він може збитися. Ну, він в мене за 4 роки вже перевірений, і дитиною перевірені іграшки, нічого їм не бракує. Просто навіть не сам наповнювач, як те, як в'язати іграшку. Багато майстринь, я знаю, використовують там більші гачки. Я знаю, що ця іграшка буде така якби дирява, і той наповнювач буде вилазити, і з часом іграшка буде втрачати форму, вона буде в'яла. А якщо в'язати меншим гачком, плотніше її набивати, хай вона зараз буде така якби твердіша, але з часом дитинка буде гратись і форму іграшка не втратить. До речі, щодо в'язання, ви раніше цим займалися? Чи ви теж освоювали це з нуля 4 роки тому? Так, з нуля, зовсім, абсолютно з нуля. Я в дитинстві мала сестру, вона мене в'язала, двоюрідно. В'язала теж для ляльок, якісь такі ці, типа, платічка, одяг. Я так роздивлялася, я уявлення не мала, мені так цікаво було, ну як же ж так можна зв'язати. І, ну, в принципі, в декреті, кажу, з нуля почала, аби хотіти. Традиційне запитання у мене до майстрині. Чи були невдачі, чи були помилки, як ви на це все реагували? Були. В'язала на замовлення шапочки і пінеточки. Не підійшли по розміру, але ми з клієнтами домовились. Вони просто повернули, я зробила більше і відправила їм, в принципі. А чи пам'ятаєте ви свою першу іграшку? Пам'ятаю. Для кого вона була?
і що це була за іграшка? Це була зайчика, я робила. Я тоді так його і не дов'язала, бо це були якісь прості ниточки. Я тоді переключилась саме на плюшеву пряжу, і одразу в мене почались такі котики плюшеві. Я їх дуже багато прив'язала, і самих перших було два зразу. І я пам'ятаю, це навіть саме перше замовлення, одразу два придбали, і тоді ще пам'ятаю, щось говорили, що на Словаччину подарять, щось таке. Тобто це було вже чітке замовлення, так? Так. Я ще хотіла уточнити з приводу вашої майстерні. Ви говорили, що це така ваша віддушина, де ви, по суті, творите. У нас є відео, ми зараз покажемо його обов'язково, як ця майстерня виглядає. Коли ви дійшли до того, що от, власне, вам потрібен свій осередок? І як ви його наповнювали? Завжди хотіла. Ми жили ще колись на сімній квартирі. Я завжди знала, що в мене буде свій куточок. Завжди якось там меблі совала, хай там комод, він не зовсім якби стосується робочого місця. Але вже тоді я щось собі там зробила свій куточок, та, щоб не сидіти там на ліжку чи десь на кухні в'язати, щоб всі заважали. А зараз маю свій власний куточок на балконі, там світло, затишно, замовила спеціальну меблі і ну, якби так. Як до такого вашого захоплення взагалі ставиться ваш чоловік, дитина? Чоловік підтримує, дуже підтримує, каже, що я молодець. Ну, якби. Я пропоную зараз подивитися, як же виглядає майстерня Наталії та де твориться ось така плюшова краса. Знаєте, у нас ще є така особливість у людей, що вони часто критикують тих, хто щось робить. І, зокрема, майстринь. Як ви взагалі ставитеся до критики? В принципі, часто спокійно. Часто звучала. Часто ні. Як такої критики немає. Конкуренція, якщо говорити про конкуренцію, також немає. Я ставлюся до людей, які творять схоже щось, те, що я, там, іграшки, як до колег. Часто буває, звертаються з запитаннями, там, які ниточки краще використовувати, який гачок. Завжди стараюся допомогти. Також, коли мені щось треба, з радістю допомагають. Тобто ви не жадничаєте? Ні. Ні. Не тримаєте усе в секреті. Якщо говорити про ваш особливий почерк, я впевнена, що у кожного майстра, який творить щось подібне, він є. Як би ви охарактеризували свій? Що вирізняє ваші іграшки від інших? Не знаю навіть. Якщо говорити про початківців і те, якою я була там 4 роки назад, у мене зараз є різниця в якості іграшок. Можна сказати, що вони стали більш акуратні, більш ніжніші, більш миліші на вигляд. Ми сьогодні говорили про те, що ваша донечка забрала б абсолютно усі іграшки, я її розумію. А чи є улюблена іграшка у вас? Ваша. Mm. І чи були такі випадки, коли ви от щось створили і розуміли, що хочете, аби вона залишилася у вас в домівці? Ось такі зайчики я дуже люблю, хоча це не мій майстер-клас, і я собі одненького вже лишила, звичайно, що не можна всі віддавати, якщо подобається, то звичайно лишаю, не шкодую.
я ще хотіла уточнити з приводу ось цих зайчиків. Ми бачили на картинках, що там буває кілька зайчиків одночасно. Чи бували такі випадки, що вам доводилося віддавати величезну там кількість іграшок в одні руки? Доводилось. Я навіть сьогодні дівчинка, ще цього ведмедика я не віддала, вона вже сьогодні мені пише, хоче ще одну іграшку. І бувають такі постійні клієнти, які приходять не один раз до тебе і беруть не одну кількість іграшок, особливо перед святами новорічними, дуже часто беруть, я думаю, на подарунок діткам. Ми, до речі, по фотоколажі бачили, як ви їх красиво запаковуєте. Наскільки для вас важливо, щоб іграшка була ще й естетично подана? Скільки часу ви цьому приділяєте? Ну, я дуже люблю, щоб все було красиве. Упакування, сама іграшка, процес, фотографії, все люблю. Цього року, на жаль, я не встигла присвятити настільки часу упакуванню. Хотілося б замовити коробочки спеціально для іграшки, але дуже затратно дізнавалася ціну. Але все одно стараюся щось новорічне зробити, щось цікаве, щоб потривати ще більше атмосферу. А скільки часу потрібно вам для того, аби створити іграшку під замовлення? Замовлення я беру за день, ну там за два, за три дні обіцяю зробити, якщо це там не вихідні, не свята. Ну, в принципі, так, да, я не скажу, що в мене багато замовлень, тому поки так. І якщо нічого не відволікає, якщо не відволікають там якісь роботи, в спокійному часі можна там за день зв'язати. Якщо пінеточки простенькі, там можна дві пари зв'язати. Ну, тобто, в принципі, плюс-мінус одна іграшка в день. Не можна більше, тому що воно так само виснажує. Що для вас є головною мотивацією в вашій справі? Утримання, певно, задоволені клієнти, отримання хороших відгуків, фотографії з дітками, ці радісні оченята. Ось це, певно, мотивує далі рухатися. А от напередодні Святого Миколая, чи створюєте ви зараз якісь виняткові замовлення саме на от до цього дня? І чи, можливо, потішите ще свою донечку якимось новим виробом? Я думаю, що ні, вона мене не просить. Наразі я відпочину. Інші запити, так, я розумію. Так. А щось особливе, то якщо в мене є натхнення, придумаю щось нове. А так, в принципі, я стараюся для клієнтів більше присвятити часу і робити те, що вони бажають. До вас на сторінку, якщо заходиш, так, зараз будуть показані контакти, можна прочитати фразу, що це від хобі до бізнесу. І насправді для мене це такий вражаючий факт, тому що не часто можна зустріти майстриню, яка вирішила перетворити цю справу в повноцінний бізнес. Коли ви дійшли до цього і зрозуміли, що от готові, що можете відкривати ФОП? Я вже ФОП як рік минулого року в листопаді оформила. Хотіла спробувати і якби довести самій собі, що можна на цьому заробляти. Тому що коли запитують, чим ти займаєшся, ти така сидиш в декреті, в'яжеш, всі там уявляють, може якісь носки в'яжу, чи типу щось того. Але так просто, мені здається, ну не можна стати ФОПом, потрібно все прописувати, все аналізувати, писати, скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш, потрібно знати, де зекономити, а де навпаки докласти найбільше зусиль, щоб мати. Ви це робили і аналізували. В принципі, можна, так, якщо дуже постаратися і дуже захотіти. Чи приймаєте ви замовлення онлайн? Я так розумію, що все-таки ви в основному так працюєте так, через онлайн. Соціальні мережі, і попередньо до вас можна звертатися для того, аби створити щось. Так. Як щодо ще майстер-класів, які ви даєте? Ви казали, що продаєте їх також онлайн. Угу. Чи потім можна до вас звернутися за консультацією і отримати якісь настанови? Так, звичайно. Є дівчатка, які купують майстер-клас, але їм щось там ще, наприклад, там вони щось не зрозуміли, я з радістю допомагаю, або там якусь помилку знайшли в моєму майстер-класі. Я також це все перероблюю, допомагаю, підказую, все, що потрібно, звертайтеся. А ви взагалі любите креативити? Чи все-таки працюєте винятково за схемами, які вже перевірені, і знаєте, що точно буде хороший результат? Навіть я от дивлюся, вас ведмедик одягнений в креатив в плані одягу, якихось дрібних деталей. Люблю. Ось ці, наприклад, зайчики, це взагалі не мій майстер-клас. Я його придбала, переклала, тому що він був на німецькій мові, дівчинка його в'язала. Але я так помітила тенденцію, що
люди, які підписані вже на мене, вони мої іграшки чомусь більше люблять. Можливо, що вони якось так енергетика передається, коли ти створюєш, не знаю. А ось цей, хоча я коли дивилася на нього, я дуже хотіла його створити. І якби придбала цей майстер-клас, але ну так собі на нього замовлення. Не вгадали, не вийшло так, як сталося. Я ще хотіла запитати таки про цього зайчика. Ви його створили, зараз він якийсь от власне ваший, так? Угу. Ви кажете, що люди замовляють винятково у вас іграшки. У мене запитання, чи на вашу думку, наскільки важливо, хто сидить і хто творить власне цю іграшку? І чи завжди можна вловити ось цю енергетику? Мені здається, що можна. Навіть я коли замовляю в інтернеті там якісь заколочки для дитини, я також дуже люблю, ціную ручну роботу. Мені важливо, хто сидить за цими заколочками. Дуже важливо бачити майстра, яка в нього енергетика, який настрій, що він транслює. Чи намагаєтесь ви це показати на своїй сторінці? Я думаю, що так, стараюсь. Я дякую вам, Наталія, за розмову. Нехай у вас буде якомога більше таких от хороших замовлень, вдячних клієнтів. Дякую. І якомога більше позитивних емоцій. Дякую за запрошення. Ну, а я, друзі, до вас повернуся вже за кілька хвилин.